Так селяни йдуть на службу Божу кожен у свій храм. Обидва православні та названі на честь Іоанна Богослова. Один – Української православної церкви, інший – Православної церкви України. Можна іншим шляхом, не тільки шляхом переходу з церквою, а можна організувати громаду. Дві громади, люди мають право вибору, куди, кому йти і в якій церкві молитися. Свою громаду ПЦУ частина селян створили влітку цього року. Прихожанка храму УПЦ Євгенія Хеленюк розповідає, релігійні громади не ворогують, люди одне з одним вітаються та образ не згадують. У мене самої, сестра моя двоюрідня, туди йде, але все нормально, ми собі по-сусідськи, то куди хочеш, зараз воно ж таке. А образи були, додає Євгенія Хеленюк. Дуже батюшку нашого всякого різного гадили. Дуже. Його геть до плачу довели. Ну, щоб покинути церкву цю і все. Настоятель храму УПЦ, отець Василь, про конфлікт згадувати, каже, не хоче. Або, батюшка, переходьте в ПЦУ, або забирайтеся з храму. З таким питанням було, стояло. Або церкву, ну, хотіли забрати самий храм. Я на обіду не тримаю на цих людей. Храм залишився прихожанам УПЦ. Так вирішили на зборах більшістю голосів жителі Борисова. У Борисові із Яславського району вже не чути про конфлікти на релігійному підґрунті, відколи прихожани Української православної церкви та Православної церкви України мають окремі приміщення для богослужінь. Прихожани ПЦУ створили храм у занедбаному порожньому приміщенні. Навіть діти є наших прихожан за границею, і ті нам туди допомагають. Ми зробили таку собі красоту, ми маємо свою українську церкву. Представники підійшли, кажуть, щоб не було фізичного протистояння, так всякого розбрату. В селі просимо, щоб ви нам надали приміщення, щоб виніс на сесію, це надали дозвіл. У храмі ПЦУ службу Божу правлять українською. Анатолій Ткачук пояснює, чому це для нього важливо. Ми українці, ми з роду повинні рідною мовою спілкуватися з Богом. А старослов'янська мова в теперішньому часі для нас вже вона не підходить. Прихожанка Валентина пояснює, чому вона особисто була за створення громади ПЦУ. Була як в Почаєві, то я здивувалася, подаючи записочку за військовослужбовця. Він мене питає, той батюшка, а він воюючий чи він тільки служить? Воюючий, мій зять був воюючий. То ми за таких не молимося. Настоятель храму УПЦ отець Василь каже, за українських воїнів разом із прихожанами моляться на кожній службі. Євгенія Хеленюк говорить, чому їй близьке богослужіння церковнослов'янською. Бо наші батьки нас так покинули, діди, прадіди, і вони всі тут спочивають з Богом. У храмі ПЦУ службу править отець Тарас. Нам вручили вже документи про нашу реєстрацію перед державою, статутні документи. За словами благочинного із Яславського округу єпархії ПЦУ Володимира Ковальчука, за 2 роки до Православної церкви України в районі доєдналися 18 сіл, з яких у 12 є храми. Вирішувалося зборами громади, де люди збиралися, більшістю голосів. Речник Хмельницької єпархії ПЦУ Даниїл Тарнавський каже, офіційно перереєструвалося 52 громади, на реєстрації очікую ще 20 громад, загалом 72 громади долучилися до помісної церкви. Процес розбудови триває, він хворобливий, адже ми знаємо, що крім зовнішнього ворога, ми маємо і всередині певні якісь незгоди. У 2020-му, каже Даниїл Тарнавський, процес доєднання громад до ПЦУ сповільнився. Маємо на сьогоднішній день проблему з коронавірусом, ось є певні обмеження, власне, в приєднанні. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.